Доброго дня, шановні колеги. Дякую за організаторам конференції за можливість доповісти далі наших досліджень. Я одразу до справи. Незважаючи на значні зусилля з боку владних структур нашої країни, лікарів та громадськості, проблема репродуктивного здоров'я України залишається найбільш актуальною. Складність вирішення питань, що складають цю проблему, обумовлена не тільки безпосередньо станом здоров'я населення нашої країни, а й її складовою, саме репродуктивним здоров'ям, а також значною кількістю факторів ризику, що мають вплив на розвиток порушень репродуктивного здоров'я. На сьогодні акушери гінекологи нашої країни та зарубіжних країн визначили основні чинники, що мають безпосередній вплив на розвиток порушень репродуктивного здоров'я у жінок. За даними Міністерства охорони здоров'я України, одним з головних чинників, що визначають рівень захворюваності та смертності жінок, є велика кількість абортів. Аборт і сьогодні залишається основним методом регулювання народжуваності в нашій країні. Найбільш несприятливою є тенденція до збільшення кількості абортів у першовагітних. Так, частота штучних абортів в нашій країні у 2011 році складала на 100 вагітності 23,71% випадків, а всього в році проведено 180 тисяч абортів. Ці показники мало змінилися. Відомо, що аборти викликають серйозні ускладнення як під час операції, так і в майбутньому. Аборт залишається головною причиною, однією з основних причин материнської смертності. Наслідками абортів можуть бути запальні захворювання статевих органів, частота яких збільшилась в 1,3 рази. Невиношування вагітності спостерігається в 46,3% випадків та безпліддя, частота якого становила 6,8% випадків. Відомо, що аборти часто викликають серйозні ускладнення як під час операції, так і в майбутньому. Аборт залишається головною. На сьогодні Україна займає одне з перших місць в Європі за кількістю операцій штучного перервання вагітності. Співвідношення абортів до пологів в Україні становить 145 до 100, в Європі 10 на 100. Щоденно проводиться близько 1360 операцій штучного перервання вагітності, а на протязі року більше 550 тисяч. Штучний аборт – це найбільш розповсюджений метод планування сім'ї не тільки в Україні, але й в Росії і інших країнах СНД. Після цієї операції спостерігається значна кількість ускладнень, які призводять до погіршення стану здоров'я взагалі та репродуктивного здоров'я, зокрема. Зважаючись на переривання вагітності, жінка керується в першу чергу особистими мотивами, тобто сімейними конфліктами, труднощами догляду, і на перший план виходять економічні скрутності. Внаслідок значних змін законодавства, опору усього суспільства, спробам перейти від такої практики планування сім'ї до попередження небажаної вагітності. Крім того, в результаті поганої проінформованості населення про контрацептиви, недостатньо забезпечення контрацептивними засобами, слабкості служб планування сім'ї, Росія займає друге місце по частоті абортів. В даний час існує кілька методів видалення плідного яйця: вшкрібання стінок порожнини матки, вакуумна аспірація, введення простаглядинів в поєднанні з блокаторами рецепторів прогестерону і методів анестезіологічної допомоги, таких як внутрішньовенний наркоз, місцеве знеболення слизової шийки матки лідокаїном та парцервікальна блокада. Уява про нешкідливість операції штучного переривання вагітності, на жаль, далеко від істини. Під час проведення операції штучного переривання вагітності при відшаруванні плідного яйця відбувається травматизація судин матки, внаслідок чого виникає кровотеча. Патоморфологічні дослідження матеріалу, отриманого при операції штучного переривання вагітності, показали, що при перериванні вагітності за допомогою кюретки відбувається не тільки видалення плідного яйця, але й травматизація базального шару ендометрію, а також м'язового шару матки. При гістологічному дослідженні вмісту матки, отриманого при аспірації пласти базального шару і елементи міометрії, зустрічалися набагато рідше. Аборт є однією з частих причин гінекологічних захворювань і порушення дітородної функції. Більш ніж у 10% випадків
за нашими даними, у 21,7% випадків у жінок після операції переривання вагітності виникають гінекологічні захворювання. Майже у половини з них, тих, що перенесли цю операцію, загострюються хронічні запальні захворювання статевих органів. Найбільшу небезпеку представляє, безсумнівно, інфікований аборт. При поширенні септичної інфекції можуть розвинутися сальпінгофорит 3,5-3,7% випадків, метроендометрит 1,7-3% випадків, параметрит 1,3% випадків, а також метрит, тазовий перитоніт, тромбофлебін вен матки і нижніх кінцівок. Багато інших післяабортних інфекційних захворювань. Частота таких запальних ускладнень складає від 8,5 до 20%. Крім того, досить частими ускладненнями є затримки частин плідного яйця 1,2-5% випадків, існіка цервікальна недостатність 0,1% випадків, порушення менструального циклу 11% випадків та інші патології. За спостереженнями, ендометрит ускладнив перебіг післяабортного періоду у 1,5% жінок. За нашими даними, частота таких ускладнень досягає 7%. Найбільш важке ускладнення, перфорація матки, спостерігається від 0,01% випадків до 1% випадків серед всіх ускладнень. Перфорація матки може призвести до ушкодження великих судин матки, поранення сальника, петель кишківника, сечового міхура. В даний час, завдяки впровадженню в широку акушерську практику вакуум-аспірації, зменшення кількості тракцій в порожнині матки, небезпека перфорації матки після аборту знизилася. До пізніх ускладнень аборту відносяться різні порушення менструальної функції. Олігоменорея, мена та метрорагії. Причиною цих станів є, як правило, нейроендокринні порушення центрального генезу. Аменорея, яка виникає внаслідок порушення регенеративної здатності ендометрія з наступним перегніченням функції яєчників, а також розвиток спайкового процесу в області внутрішнього вічка цервікального каналу внаслідок його травматизації при вишкрібанні. До речі, операція по відновленню прохідності дуже важка і прогностично маловірогідна. Штучне переривання вагітності у першому триместрі викликає зміну стану вегетативної нервової системи, призводить до порушення адаптивних можливостей організму, що може викликати розвиток чи прогресування раніше існуючої вегетосудинної дистонії або по новітній класифікації соматоформної вегетативної дисфункції. Код F45.3 по класифікації міжнародної класифікації хвороб 10-го перегляду. Клініко-епідеміологічні дослідження, що проводилися в Дніпровському районі міста Києва, за спеціально створеною програмою були проведені. Першим етапом цих досліджень було збір та заповнення паперових носіїв інформації, перенесення науковими співробітниками інституту цих даних в комп'ютер на електронні носії, створення бази даних і подальша математична обробка цих даних. Отримані дані показали, що в популяції жінок фертильного віку серед 1 тисячі обстежених жінок аборт перенесла 561 жінка фертильного віку серед 1 тисячі обстежених. Це склало 59,7%. З них артифіційний аборт мали 407 жінок, 43,3% випадків, а самовільний 154, тобто 16,4% випадки. Результатом цього аналізу стало виділення факторів, що мають найбільше прогностичне значення для порушення репродуктивного здоров'я. Наші дослідження показали, що соціальні фактори мають значення при вирішенні жінкою вибору про долю вагітності в бік аборту. Значить, на наступних двох слайдах будуть результати математичного і статистичного кібернетичного аналізу, який було проведено з виділенням факторів, що впливають на бажання жінки зробити аборт. На першому слайді це кореляційний портрет соціального стану жінок фертильного віку, що перенесли переривання вагітності. І ви бачите, що найбільша кількість взаємозв'язків на цьому слайді є невідповідність прожитковому мінімуму. І кореляційний портрет
психоемоційного стану жінок фертильного віку, що перенесли аборт. І тут найбільша кількість зв'язків – це фактори 1 і 2, тобто часті переживання і відчуття внутрішньої тривоги, а саме стрес і прояви соматоформної вегетативної дисфункції. Зміни стану здоров'я жінок фертильного віку, пов'язані з безробіттям, мають найбільше прояви в сфері психологічного стану цих жінок. Саме це, через це значну увагу при вивченні факторів, що мають прогностичне значення при аборті, ми приділили групі факторів, які характеризують психоемоційний стан жінок фертильного віку. Кореляційний портрет психоемоційного стану жінок фертильного віку показує значний вплив різноманітних психологічних факторів на стан жінок, що перенесли аборт. Для таких жінок характерні часті переживання, які пов'язані тісно з відчуттям відсутності авторитету в родині, відчуттям сильного розчарування в житті, відчуттям внутрішньої тривоги, частим психічним та фізичним виснаженням наприкінці робочого дня та значною психоемоційною напругою при повсякденній діяльності. Я ще хотів звернути вашу увагу на те, що за останніми даними статистики абортів по Україні, частота абортів по Чернівецькій області за останні 3 роки знизилася, що каже про збільшення рівня соціальної захищеності жінок фертильного віку та зокрема, про зростання авторитету церкви і роботи, яка проводиться серед молодих жінок. Значний прогностичний вплив на рішення жінки зробити аборт мають фактори, що характеризують стан взаємовідношень жінки в сім'ї. Так, відсутність взаєморозуміння та злагоди в сім'ї тісно пов'язані зі зниженням авторитету жінки в родині та частими депресіями. Значна психоемоційна напруга жінки при виконанні повсякденної діяльності пов'язана з нервовою напругою при спілкуванні з людьми, що викликає психічне та фізичне навантаження та опосередковано пов'язане з сильним розчаруванням в житті та відчуттям внутрішньої тривоги. Це показує переживання у жінок, що вирішили зробити аборт, емоції над розумом та відчуттям невпевненості в собі. Таким чином, проблема аборту залишається актуальною в нашій країні, вимагає вирішення питань зниження частоти абортів, переклад цієї операції з методу контрацепції в метод необхідної медичної допомоги при станах жінок, що не дозволяють вношувати вагітність або за наявності соціальних проблем. Важливим є удосконалення методики операції, а також профілактика і лікування можливість ускладнень. Я дякую всім за увагу.